Хотів підзаробити. На промтоварному ринку 7 кілометр 33-річний чоловік намагався викрасти сумку у 20-річної дівчини. Аби з легкістю забрати майно, злочинець застосував сльозогінний газ. Проте потерпіла міцно тримала сумку. Зрозумівши, що привернув до себе занадто багато уваги, правопорушник вирішив втекти з місця злочину ні з чим. Однак свідки події зупинили чоловіка та викликали поліцію. Я їхав на 7 кілометрів на швидко. Коли ви приїхали? Десь часов 8. Спустився вниз. Нашов. Нашов вже жінку, сорвав сумку, почав біжати. Пшикнув її в глаза. Слідчі Одеського районного управління поліції номер 2 оголосили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». На даний час вирішується питання щодо застосування відносно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна.